Слава Україні! Info. Говоримо про головне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Іран готується відправити Росії близько тисячі додаткових одиниць зброї, включаючи балістичні ракети малої дальності класу Земля Земля і ударні безпілотники для війни проти України. Про це повідомило CNN з посиланням на джерела, які ознайомлені з програмою Озброєння Ірану. За даними джерел, зброя буде доставлена до кінця цього року, однак точної дати прибуття немає. Остання партія зброї з Ірану до Росії включила близько 450 безпілотників, які, за інформацією засобів, масової інформації росіяни вже використовували. Нагадаємо. 1 листопада речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що балістичні ракети, які Росія планує придбати в Ірану, ймовірно, розмістять на північному кордоні України.